Незламні й винахідливі – ось такі ми українці. Повномасштабна війна торкнулася кожного з нас, надиктувала свій ритм життя, але не похитнула. Ми стали робити те, чого не робили раніше. Стали більш стресостійкими, гнучкими і дисциплінованими. Нагенерували десятки нових лайфхаків, напрацювали нові скіли. Про них і запитаємо в наших народних експертів. Пытаясь спокойно воспринимать ту ситуацию, потому что если ты включаешься, то ты теряешь ресурс полностью. Поэтому как-то более спокойно воспринимать то, что происходит. Вот, стараться поддерживать себя в первую очередь, но и поддерживать других. Художественную литературу начал читать. Больше ходить и физическим вихованием заниматься. А чего так? Больше часу стало? Больше часу стало. Навички такие. Приготовитись до важкого периода на довгий час. Запаси мати так, щоб, якщо навіть нас вже не стане, щоб осталось щось і онукам, дітям. Ми робимо допомогу нашій армії. Раніше ми цього не робили, а тепер ми працюємо на волонтерських пунктах. Готувати наші, все нормально. Курси закінчила. Да, вождення, потім дизайнер інтер'єра закінчила, теж диплом отримала. А у вас як, з'явилось більше вільного часу останнім часом? Ну, так. Да. Потому что работы стало меньше, поэтому больше времени, да. В Дніпрі, я не з Дніпра, я в Запорізькій області, і в Дніпрі більше можливостей, і почала плавати. Тепер я можу сидіти, довго читати Григорія Сковороду, бо раніше не було в мене часу для цього. Заощаджувати електроенергію. Помагати людям. Та, ну, згадувати. Багато. Змінилися ми повністю за цей час. Виносливіша стала, хіба що. Тому що зі світлом, ну, може, зараз спочатку так було страшно, зараз трохи сприймаєш по-іншому все. Пускатись у подвал по кожній сирені. Дитина вдягається за одну хвилину вже. По-перше, ми навчилися більш відповідально відноситись до використання наших гаджетів. Тому що потрібно берегти електроенергію. Більш стали комуналку вживати, мабуть, трохи економніше. Ну і стали більш відповідальними. Звикли до графіків відключення. За 5 хвилин до відключення можемо приготувати поїсти та чайок. Більше часу став дітям приділяти. Захоплений, ну, це гра з дітьми, якісь нові ігри, нові такі бабочки якісь. Ну, навички нові – це переход на українську мову. Це така основна. Ну, а так, до тривог, до ракет, до відключень. Ну, філософськи до цього відносимося і йдемо до перемоги.